Традиційна зустріч з мером міста в рамках проєкту «Запитаю мера» буде повністю присвячена темі вивезення сміття і цін на послуги на основі питань словочан. І перше я задав питання, яке напередодні мені поставив сусід по будинку. Показавши платіжку, де в графі «об'єм» стояла цифра 2, тобто по кубу сміття на людину в місяць. Ну, це дійсно забагато. Перше, що мене бентежить в усьому цьому процесі обговорення про сміття, це те, що ми не даємо чіткої інформації. І тут, мабуть, треба приймати і на свій рахунок і тих служб, які працюють, і компанії, яка займається перевезенням. Тому що не від вас першого чую, звідки такі обсяги. Ну, ми ж стільки не накопичуємо. Да, об'єм дві людини. Да. Дві людини. Да, в останніх квитанціях вони повинні вже були вказувати і нормативну людину. Нормативну людину трошки більше, ніж 0,15 куба в місяць. Не один куб, а 0,15 і там з циферками. Це була подача інформації неправильна. Я з вами погоджуюсь, що написано в об'ємі, написано 2. Ну що може бути в об'ємі? Тільки куби. Да. Написали б кількість людей. Було б зрозуміло, що це дві людини. А написали об'єм і поставили дві людини, ну, є питання. Насправді, норма накопичення 0,16 куба, якщо округлити, на людину в місяць. Ці заміри ми проводимо регулярно, і останні заміри показали нам саме такі цифри. Сьогодні можна провести їх по-новому, і я готовий до цього, і я думаю, що будь-хто може долучитись. Є експрес-метод, є чіткі нормативи, як це проводиться. Якщо треба перерахувати, давайте перерахуємо. Причому розмовляли з виконавцем послуги, вони готові перерахувати з самого початку введення нового тарифу. Хоча, нагадаю, сам тариф був затверджений ще в 2020 році. Поки квитанції не отримали, ніхто питань не задавав, бо це не цікаво людям, поки вони не мають до цього прямого відношення. І це зрозуміло. Насправді це зрозуміло, і тут не можна нікого ні в чому звинувачувати. Ще раз повторю, якщо люди отримали таку інформацію, і багато хто про це питає, це означає, що ми не допрацювали з інформацією, щоб вона дійшла до кожного об'єктивно і правильно. 0,16 куба на одну людину в багатоквартирних будинках – це норма накопичення. В котеджах вона більша, і вона об'єктивно більша, бо є присадибні ділянки, є те сміття, яке ми збираємо з цих присадибних ділянок. І тут також дискусійний момент. Можна перейти на іншу систему. Можна вирівняти ці об'єми з багатоквартирними будинками, а все, що з присадибної ділянки – замовляти окрему послугу за окремим прейскурантом. Тому що багато хто каже, та я не викидаю гілки. Я їх збираю, навпаки, там шашличок, чи в камін, да, і все таке інше. Тому ми можемо перейти до таких відносин, і мені вони навіть більше подобаються. Тоді не будемо мати біля контейнерів, які окремо стоять в котеджній забудові, оцього всього накопичення. А люди будуть замовляти послугу по мірі необхідності, коли вона їм потрібна. Тобто цей диспут можна продовжувати. Нема з цим проблем. Єдине, ще раз повторюю, дати чітку інформацію і відкриту інформацію. Вона не є закритою. Люди можуть її отримати в будь-який момент, але чомусь от інформація про те, що один куб на людину, вона розійшлась дуже швидко. А об'єктивна інформація 0,16, ну чомусь не доходить до людей, ну по всім каналам її передаємо, а її не отримують. Навіть ви сьогодні задаєте це питання, хоча ми з вами спілкуємось дуже часто, да, і як з цим оперувати. Погоджуюсь абсолютно. Некоректно, просто складена сама платіжка. Тут з цим треба погодитись, її треба виправити. Наступне питання від словочан. Звідки з'явилася фірма «Екотранслав»? Це ті хлопці, які і займались перевезенням вже багато років, як підрядники у ЖКЦ, коли ЖКЦ було визначено перевізником. Вони пішли на конкурс, який ми оголосили в 2019 році. Один раз скасували цей конкурс через невідповідність всіх учасників. Другий конкурс відбувся. Є рішення, є протокол засідання, рішення міської ради про затвердження цього протоколу. І ця компанія була визначена переможцем конкурсу, яка подала найкращі пропозиції щодо надання такої послуги. От звідти вони взялись. Хоча це, ще раз повторюю, славутиські хлопці, і в цьому є певна перевага. Ну, по-перше, вони після конкурсу ще рік чекали, коли буде об'єктивний тариф, щоб з ним працювати, і вивозили сміття при цьому. І вивозили. Є питання сьогодні до якості їх робіт, але ми розуміємо, що вони тільки на самому початку процесу, і інвестиційна складова ще не працювала для того, щоб можна було оновити контейнерний парк, оновити автомобільний парк, і такі зобов'язання є. Досвід в них є, ми їм довіряємо, бо їх знаємо, і знаємо, що вони не залишать славутичі сміті. Це важливо. І друга складова важлива, податки від їх діяльності також йдуть до міського бюджету, бо це славутичська компанія.
А чи отримує дохід від вивозу сміття ЖКЦ? Адже полігон міський. Полігон – це наша комунальна власність муніципальна. Вона знаходиться справді на балансі КП ЖКЦ. І відносини вибудовані наступним чином. Перевізник, який займається збором, вивезенням сміття, має договір на його утилізацію. І відповідно сума по тарифу, яка передбачена на утилізацію, йде в ЖКЦ. ЖКЦ має інший договір з іншим підрядником на обслуговування самого полігону, і підрядник отримує те, що належить йому. Щось залишається в ЖКЦ на розвиток, на саме утримання і ремонт полігону, щось залишається у того, хто займається безпосередньо захороненням на місці. Да, звичайно, ці гроші залишаються в ЖКЦ для того, щоб полігон був в більш-менш нормальному стані. І тут є питання, і його теж треба вирішувати. Довгий час цих коштів просто не вистачало. Ну, їх об'єктивно не вистачало, а ми хочемо мати більш якісний полігон. А коли перейдемо вже до сортування, то тоді оцю складову захоронення можна буде змінювати і зменшувати. Хоча сортування маленького містечку економії не дасть, відверто треба це розуміти. І ми це обговорювали з експертами різними. Для малих міст сортування економічно не є приватним. Але екологічно це відповідальність, ми це повинні розуміти також. Сподіваюсь, що Славутич перейде до сортування сміття? Я сподіваюся, нас заставлять це зробити, і це буде найкращий варіант, коли ми перейдемо до сортування. Тому що сортувати насправді важко, ми це намагаємось робити вдома і переконались на власному досвіді, що це не так просто. І навіть система забору сортованого сміття не відлагоджена в Славутичі, яку ще треба відлагодити, щоб ті люди, які є більш свідомі, ми вже сьогодні готові сортувати, могли користуватися цією послугою. А ще від жителів котеджів, у яких ціна на вивезення сміття дійсно більше, з'явився заклик взагалі не платити. Договір не підписаний і навіть до суду неможливо залучити. Мають рацію вони в своєму хитрому ході. Така ідея звучить не лише від мешканців котеджної забудови, я б тут таку дискримінацію не проводив. І це з'явилось в соціальних мережах про те, що це публічна оферта, публічний договор, а працює він так. Його публікують, є умови, влада для цього і є влада, щоб вона контролювала відповідність нормативам, відповідність розрахункам. І далі кожен споживач доєднується до цього договору шляхом фактичного користування послугою і сплату за неї. То чомусь виникла така ідея, що якщо не сплачувати за послугу, це означає, що ти не доєднався до договору. Але ще є інша складова. Ти фактично послугою користуєшся? Куди ти діваєш своє сміття? Ну, викидаю. Бо я ввів цей диспут з одним із мешканців. Вони кажуть, ми не платимо, договір не підписали, до суду можемо не йти, нам нічого ніхто не зробить. А сміття куди діваєте? Ну, сміттєпровод викидаю. Так ти ж послугою користуєшся? Ну, користуюся. Ну, зрозуміти котеджників можна. Висока ціна, може їм варто піти на зустріч? Більш справедливим було, щоб тариф був єдиний для всіх, однаковий, бо це побутове сміття, бо ми всі споживаємо продукти і інші речі однаково, а для котеджної забудови, для присадибних ділянок – це окрема послуга за необхідності. І тоді ми не будемо мати біля контейнерів того скупчення, що ми бачили. До цього треба переходити, спробуємо знайти компроміс і серед депутатів, щоб запровадити саме таку систему. А не сплачуючи за послугу, ти просто накопичуєш борги. А накопичуєш борги, ти вже стаєш в зоні ризику отримати судовий позов для того, щоб сплатити ці борги, а ще й можливість нарахування штрафних санкцій. Зараз вони не діють через ковідні обмеження, але згодом це може стати причиною втрати більших грошей. Цього не варто просто робити, бо і важче платити. Коли, наприклад, дві людини, як ви там порахували, не два куби, а 0,16 на 2,032 куби, 47 гривень в місяць з двох, це відповідно 94 в місяць. Якщо ти там 5 місяців не проплатив, то вже 5000 треба десь шукати. Бо 100 гривень в місяць знайти – це одна ціна, а 500 гривень – це вже абсолютно інша. Не варто затримувати заплатою. Ну і це ж знову таки зупиняє процес інвестування в цю діяльність. Це зупиняє процес оновлення контейнерного парку. Сьогодні виконавці послуги недоотримують коштів і фактично дотують прямі витрати, щоб надати цю послугу. Так, вони їх отримують згодом, компенсують всі ці речі собі, але ж сьогодні треба ресурс десь брати. Тому ми просто граємо самі проти себе, коли зупиняємо платежі, так само, як і по іншим послугам. Ну, на жаль, вони об'єктивні сьогодні такі.
нас попереду чекає опалювальний сезон, і тут закликаю наших славутичан бути відповідальними і в цій частині. Ми максимально намагаємось стримати тарифи, щоб вони не зростали шаленими темпами відповідності до цін на газ, які сьогодні є в Європі і в світі, а там просто якесь божевілля відбувається, є зафіксована ціна на весь опалювальний період, але ж і вимоги до оплати у нас відповідні. Якщо не буде сплачено за газ, його просто не будуть постачати по такій ціні. Тому треба це розуміти і бути відповідальним. А у вас не складається враження, що хтось хоче змінити фірму з вивезення сміття і спеціально створює цей шум за ціною, орендою обладнання, якістю обслуговування? Хтось хоче збудувати свій бізнес на цьому? Таке враження може склатися насправді, тому що ми бачимо, скільки неправдивої інформації з'являється в соціальних мережах. Це справді фейки, об'єми, які просто прості речі. Да? Зайди на сайт міської ради. Він, можливо, не такий простий, як нам хотілося б, щоб ми зразу на своє питання отримали відповідь. Але його там можна знайти. В розділі рішень виконавчого комітету знайти розрахунок тарифу по поводженню з побутовими відходами і там побачити нормативи, які є. Але цьому треба приділити час. А прочитати в соціальних мережах, де написано «один куб на людину», звідки такі розрахунки, ми цього не робимо, ми справді один куб не накопичуємо за місяць. Навіть вів диспут з однією жіночкою, яка каже, дивіться, ми там сім'єю, мабуть, 15-20 кульочків за місяць викидаємо. Кажу, так давайте порахуємо, кульочок, на ньому написано 35 літрів, там не 35, трошки менше, але разом порахували, да, все сходиться. І навіть на питання, скільки за кульочок готові платити, каже, ну 10 гривень, мабуть, це не найбільші гроші, щоб його і утилізувати ще. Тому є це враження, що хтось намагається змінити виконався послуги, тому що на сьогоднішній день тариф почав діяти, він економічно обґрунтований. І тут справді можна знаходити бізнесову складову. І це нормально, коли в послуги є бізнесова складова. Це означає, що можна розвивати цю послугу, робити її кращою. Чи були пропозиції щодо інших постачальників цієї послуги? Були, вони не Славутича. Вони не з Славутича, і чернігівська компанія приїжджала, пропонувала свої послуги, посилаючись на те, що в ваших соціальних мережах там є у вас проблеми з вивезенням, ми готові підставити плече і надавати таку послугу. І з Київської області була компанія, я не буду їх називати, в цьому немає сенсу. Не будемо не рекламувати, не звинувачувати їх, це їх право надати таку пропозицію, ми їх послухали, сказали, конкурс відбувся, перевізник є, давайте дамо йому шанс працювати. Ми ж навіть шансу не дали. Ми з першого дня почали казати, що не той, не так, не стільки і не туди. Да. З цим треба розібратись. Я бачу вихід з цієї ситуації дуже простий. Є недовіра до обсягів, давайте їх перемірюємо. Є на це 2 тижні. Якщо обсяги ми нарахували інші, ми перерахуємо з самого початку введення тарифу в дію. Якщо є питання до розрахунків тарифу, а його перевіряла як наш відділ тарифний комунального господарства, так далі підтверджувала комісія громадська, яка теж ретельно перевіряла, і це був великий диспут у 2020 році. Давайте подивимось на цей тариф. Він відкритий, його ніхто не приховує, цифри, вони вперта штука. Якщо ми кажемо порівняно з іншими містами, навіть навмисно продивився, Київ 36 гривень, але Київ має обсяги непорівняні з Славутичем, і це треба розуміти, що на обсягах одиничка повинна бути меншою, да. Але це 36 гривень для Києва, для великого Києва. Там ще більші гроші, і там ще більша боротьба за цей бізнес, за цей напрямок. Так, конкуренція, вона існує, вона різна. Вона в тому числі і через соціальні мережі, вона в тому числі через тиск, через політичний тиск. Але я думаю, що Славутич здатний подолати все це, знайти компроміс, знайти розуміння, щоб в нас справді було чисте місто. От ми завжди славились тим, що Славутич чистий, і це треба навіть покращити. А далі перейти до роздільного збору, це екологічна складова, це вже більша відповідальність, не лише економіка, це вже екологія, це думки про майбутнє. Тому вся робота ще попереду, але закликаю всіх славутичан бути відповідальними. Це найголовніше. І, мабуть, останнє запитання. Є зауваження від славутичан, що аж надто довго працює депутатська комісія. Може, там не вистачає кваліфікованих фахівців? Залучайте мешканців міста, ми допоможемо. Наскільки мені відомо, на найближчій сесії це питання буде
розглянуто? В понеділок, 27 вересня, комісія звітує. Ті висновки, які вона знайде, винесуться на голосування на сесії. Ми приймемо певні рішення. В будь-якому разі будуть доручення від мене відпрацювати ті зауваження, які знайде комісія. І ми повинні вийти вже на пряму остаточне вирішення питання, щоб заспокоїти людей. Все перевірено, оце отак, оце отак, отак. Тут треба змінити, тут перерахувати і працюємо далі. Працюємо далі, не бентежимо людей, не вносимо цю смуту з непорозуміння. Тому що ви абсолютно праві, якщо хтось постійно підігріває це питання, мабуть це комусь вигідно і треба. Да. І я думаю, тут не лише бізнесово, тут може ще бути і політична складова.